Ось три головні новини про Україну з американських газет на 24 жовтня 2023 року. За New York Times повідомляє, що українські сили напали на дві ключові російські авіабази за лінією ворога, використовуючи американські ракети дальнього радіусу дії, відомі як АКМС. За інформацією за ваших Танпост, Росія почала контрнаступ в північно-східному регіоні України. Росія посилила свої позиції та відновила атаки на стратегічні точки на Східному фронті, змушуючи Україну захищати ділянки території, які були окуповані протягом кількох місяців після вторгнення Росії у лютому 2022 року, а потім були звільнені приблизно роком раніше. За Wall Street Journal повідомляє, що Україна вперше використала ракети АКМС проти російських сил. Це сталося після того, як США таємно надали цю зброю Україні.